Друзі, привіт! А у цьому відео я розповім вам, як та чим захистити свою розсаду від хвороб. Тому що коли ви вирощуєте розсаду у несприятливих умовах, коли розсаді бракує світла, низька температура вирощування, а також рясні поливи, це на розсаді може викликати, наприклад, коріневі гнилі, а також інші грибні та бактеріальні захворювання, із-за котрих розсада в кращому випадку буде рости кволою, а в гіршому просто загине. А щоб цього не сталося, розсаду потрібно захистити. А так як розсада ще знаходиться у нас в будинку, то хімію я не рекомендую вам використовувати. Лучше використовувати біопрепарати. Я зараз саме такий і буду використовувати, а саме біологічний фунгіцид триходерма від торгової марки Жива Земля. Основним компонентом препарату є спори грибів роду триходерма, а простими словами кажучи, це корисні гриби, які працюють як охоронці для рослин. Ці гриби заселяють ґрунт та коріння рослин, не даючи шкідливим грибам та патогенам розмножуватися. Вони їх витісняють зі своєї території, а ще вони зміцнюють коріння за рахунок того, що покращується живлення, допомагаючи рослинам рости здоровими та сильними. На зворотній стороні пакування є докладна інструкція, як його застосовувати. А саме ефективний та дієвий спосіб внесення триходерми під рослини – це розчинення її у воді. Для цього нам знадобиться літрова ємність, повна теплої нехлорованої води. Можна використовувати воду кімнатної температури. І на цей обсяг нам знадобиться лише 1 чайна ложка грибів триходерма, що дорівнює приблизно 5 грамам. Також слід пам'ятати, що справжня триходерма має зеленуватий колір, як у сухому вигляді, так і у розчиненому. Якщо ви придбаєте іншого виробника, то обов'язково звертайте на це увагу, щоб не використовувати підробку, від котрої не буде ніякої користі. А посилання на інтернет-магазин, де я купляв триходерму, залишу в описі під цим відео. Повністю розчиняємо і поливаємо свою розсаду. Якщо вона вже пересаджена у окремі стаканчики, то поливаємо із розрахунку 30-50 мл під кожну рослину. Якщо вона ще у контейнерах, то проводимо звичайний полив цим засобом. Використовувати триходерму на своїй розсаді можна і потрібно навіть зразу після сходів, щоб не залишати шансів шкідливим грибам та патогенам знищити вашу розсаду. Достатньо всього один раз зробити такий полив, а потім, коли ми висадимо розсаду у відкритий ґрунт або у теплицю, потрібно буде ще раз зробити таку обробку, щоб також заселити цей корисний гриб триходерми у ґрунт під рослини, котрі ми будемо висаджувати. Також обов'язково зверніть увагу, що готовий розчин потрібно використовувати одразу і не зберігати його більше 4 годин після приготування. Тому заздалегідь розрахуйте обсяг води, щоб не було залишків. Тому кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.